У Рівному затримали 5 нелегалів. Це 4 хлопці та дівчина. Вони – громадяни Афганістану та Шрі-Ланки. Їх затримали на вулиці Київській, коли співробітники ДАІ зупинили автомобіль «Ауді 100». 12 числа цього місяця, приблизно о 21 годині, від чергового відділу ДАІ УМВС було отримано повідомлення нарядами роти ДПС про те, що зі сторони міста Житомир в напрямку міста Рівне рухається автомобіль марки «Ауді» темного кольору з ймовірними громадянами далекого зарубіжжя. Нарядами відповідно було посилено контроль, і через 3 години приблизно на підході до міста Рівного вказаний автомобіль підозрюваний було зупинено. Даний автомобіль з особами було доставлено в Рівненський МВ для вияснення обставин та встановлення даних осіб. За кермом легковика був 50-річний Микола з Чернігова. Він пояснив, що в Києві до нього підійшли невідомі та попросили відвезти до Рівного 5 іноземців. За це заплатили $400. Мені пропонували завезти їх в Рівно. Ну, я говорю, что не повезу, повезу, конечно. Обговаривали цену. Они мне предложили $200, но я посчитал, это где-то совсем мало. Я предложил $500, ну, при торговании сошлись на $400. Ну, поехали в центр Киева. А потом они говорят, мы, наверное, не поедем, а завезешь наших родственников. Ровно там приїдеш, ровно в гостиницю, висадиш на ще. Але до готелю водій так і не доїхав. Тепер за перевезення нелегалів він заплатить штраф. Що стосується перевізника, вказаний громадянин України, притягнутий до адміністративної відповідальності за статтею 206 прим., що передбачає штрафні санкції у розмірі від 1700 гривень до 3400 гривень штрафних санкцій. Наразі нелегали затримані. Невдовзі правоохоронні органи та суд вирішать питання про їх депортацію на батьківщину.